галереї мистецтв зібралися керівники закладів культури з усієї Полтавщини. Тут і директори районних та сільських будинків культури, і викладачі навчальних закладів, і заслужені діячі мистецтв. Я б сказав, що надталановита молодь. От дивіться, зараз практично ніде в світі немає такого патріотизму, як у нас. І це все молодь. От у них вже, бачите, генетично закладено, в них зовсім інше бачення. Всього на Полтавщині 1760 закладів культури і мистецтва. Цього року з обласного бюджету на їх розвиток виділено майже 3 мільйони гривень. Ми плануємо роботу 15-го року. Ми вважаємо, що цей рік 15-й пройде під знаком Симоненка. Це буде рік Симоненка. Ми сказали друг другу, що ми готові захищати і охороняти культурну спадщину. Ми плануємо дуже багато творчих заходів для того, щоб консолідувати, з'єднувати нашу країну в єдине ціле, в єдиний культурний простір. На урочистому зібранні виступили і кращі мистецькі колективи Полтави та Лубен. Це був не просто концерт, а насамперед можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом. Культура – це не вивчення культури, а творення її. Всі люди, які на посадах, в відділах культури, вони всі творчі люди. Вони можуть заспівати, прочитати, вони можуть організувати на високому рівні, написати сценарій. Ми всі творчі працівники. Багато роботи провели працівники культури із початком трагічних подій на сході України. Започаткували благодійну акцію «Полтавські митці захисникам вітчизни». З власного бюджету не шкодують коштів на проведення концертів у військових частинах. От і нещодавно у Слов'янську виступили артисти та симфонічний оркестр обласного театру імені Гоголя. Ви є тими людьми, які бережуть, плекають, примножують, і без вас не буде розвитку нашої культури, не буде подальшого зростання, поширення, примноження. Загарбники, що б вони нам не пропонували б, зарплати, економічне зростання чи ще щось, це все обман. Творити культуру людина може тільки тоді, коли вона вільна.